Два роки тому в Україні розпочалась реформа зі складною назвою – деінституціалізація. За цим терміном ховаються зміни системи дитячих інтернатів, у яких нині перебуває понад 100 тисяч дітей. При цьому понад 90% із них мають хоча б одного із батьків, і лише близько 8% дітей у інтернатах – сироти. Чому сімейна форма виховання для дітей найкраща? Хто на Тернопільщині всиновлює дітей чи бере під опіку? Як зміняться інтернати у області? Дивіться у черговій програмі проекту «Реальні справи» 21 листопада о 20:00. Телефон студії 43 41 00. Проект «Реальні справи» виконується за підтримки проекту USAID – медійна програма в Україні, що реалізується міжнародною організацією «Інтерньюз».